Тобто на основі цієї системи ми скануємо певне поле, обробляємо дані і отримуємо карту мінного поля, яке сапери можуть далі використовувати до своєї роботи. Металодетектор чи магнітометр в даному випадку працює по такому принципу, що він з великою частотою міряє фон магнітного поля. Магнітне поле може створюватися за допомогою батарей, за допомогою двигунів дрона і за допомогою там будь-яких елементів, наприклад, як наш мобільний телефон. Це дуже значні джерела магнітного поля. Тому наша задача така, щоб максимально віддалити обладнання, яке проводить заміри, від цього всього обладнання, яке створює магнітний фон. Це карбонова палка на довжиною трохи більше ніж метр, на кінцях якої знаходяться два сенсори, які з частотою 200 Гц, тобто 200 замірів на секунду, міряють магнітний фон магнітного поля. Він пише теж дані з GPS на карту, тобто за допомогою цього потім ми ці дані отримуємо і накладаємо на карту, яку потім можемо візуалізувати. Зразу починає місяць. Підійми за 3 метри, потім на точці старту. Пустися 2,5 метри, не продовжує, а потім на секунду можна буде міняти. Це 2,5 метри, можна до 2,3. Він полетів, так? Да? Так, зараз 2,2 метри. Це колюбка місяця? Так. Да. Добре. Поки я знайду, добре.